Цього тижня депутати кількох фракцій Мукачівської міськради підписали вимогу до міського голови про скликання сесії. Основне питання – виділення матеріальної допомоги сім'ям військових, які загинули внаслідок війни. Також, враховуючи жахливий стан доріг у місті, визнають незадовільну роботу профільного заступника міського голови. Крім цього, звернулися до міського голови з вимогою скоротити кількість радників, яких на сьогодні у міського голови аж 13, з метою економії бюджетних коштів. І вже наступного дня в соцмережах з'явилася позиція міського голови щодо вимоги. Тож перший пункт із його допису. Ніякої позачергової сесії найближчим часом не буде. Політичне з'ясування стосунків та боротьба за посади почекають до перемоги України. Як показали попередня сесія Мукачівської міської ради, міському голові закон не писаний, адже відповідно до частини 7 статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні, він зобов'язаний скликати сесію на вимогу 1/3 депутатів. Якщо він цього не зробить, не проблема, депутати можуть зібратися і без нього. Як міському голові Андрію Балозі вартувало про це знати. Рано чи пізно ця сесія відбудеться, імовірно, міський голова її боїться. Приватна армія Віктора Балоги, яка з бюджету міста фінансувалася, не встигла надутися, як вже здулася. Питань до мера громади назбиралося багато. Зрозуміло, не всі на часі. Тим не менш, дурити мукачівців достатньо. Ми з колегами-депутатами вирішили скликати сесію в першу чергу не для політичних ігрищ, як називається наш міський голова, а для того, аби вирішити соціально важливі питання, перше з яких – це виділення коштів сім'ям загиблих військових, які загинули у війні з Росією. Наша пропозиція і проект рішення містив в собі виділення грошових коштів, фінансів і земельної ділянки. На жаль, міський голова так і не мав можливості і не спромігся переглянути наш проект рішення, навіть не дав нам шанс на сесії озвучити все, що ми вважаємо за потрібне виділити цим сім'ям. І дуже швидесенько зібрав виконком і ніби з своєї ініціативи вже виділив 100 тисяч гривень для військових, які загинули. Наступний пункт у дописі міського голови звучить так. Президент та парламент наділили голів громад та виконкоми місцевих рад додатковими повноваженнями, що дозволить самостійно приймати потрібні рішення саме для того, щоб політика не заважала нікому оперативно та ефективно працювати. Третій пункт – питання допомоги сім'ям загиблих героїв вже вирішено. Кожна родина отримає від міста по 100 тисяч гривень. Всі, хто спекулює на цій темі заради розподілу посад – моральні виродки, які у своєму цинізмі перевершили путінську пропаганду. Щодо фінансової допомоги сім'ям загиблих захисників, сталося це після того, як депутати підняли цю тему. І саме після їхньої ініціативи міський голова вирішив фінансове питання для родин героїв. На вимогу обранців ввечері провели виконком і вирішили виділити кошти. Чому Андрій Балога прийняв таке рішення із запізненням, варто тільки здогадуватися. Крім цього, депутати вимагають кожній родині загиблих надати ділянку під забудову, а у відповідь – тиша. Усі депутати займаються своєю справою, допомагають хто чим може. Ніякої політики в цьому немає. Монархії у Мукачеві теж нема. Також у дописі міського голови йшлося про ремонти доріг. Цитую, питання ремонту доріг важливе, але на наш запит до уряду ми отримали відповідь, що в умовах воєнного стану це не пріоритет. Як тільки уряд дозволить Держказначейству пропускати платежі на дорожні роботи, по можливості будемо все ремонтувати. Перше питання – називати людей, яких обрала громада міста, моральними виродками. На мою думку, це, ну, як мінімум, не етично, а морально і взагалі, ну, сильно нахозно. Це називати колег, з якими потрібно працювати і вирішувати нагальні питання громади. Перше питання – виділення коштів. Міський голова швиденько зібрав виконком. Це дуже добре, але, на жаль, не на прохання депутатів, а як обидві своєї ініціативи. Інше питання – ми ж просили виділення участків цим людям. Дуже погано, що участки виділяються тільки тим людям, яким потрібно, а тим, які заслужили, не виділяють. Щодо вирішення болючого питання з міськими дорогами, які в мирному Мукачеві виглядають, наче після бомбардувань ямковий ремонт проводиться майже у всіх територіальних громадах. І тільки в Мукачеві ні. Тож хто реально хоче зробити, той робить. А хто не хоче, той вочевидь займається листуваннями. Жахливий стан доріг, тому що переселенці з інших куточків нашої країни, з інших міст,
коли приходять до нас в Мукачево, ніби місто номер один, а дороги нас місто номер не один 100%. Тому ми вирішили також підняти цю тему. Звичайно, ми розуміємо, що під час війни це не є пріоритетним, але слава Богу, у нас на території нашої області не ведуться військові дії, і в принципі люди працюють і сплачують податки, і мають право їздити по нормальних європейських дорогах. Я вважаю, що це, скоріш за все, не бажання, тому що в більшості територіальних громад, голови територіальних громад дуже тісно співпрацюють із депутатами, прислуховуються до їх побажань і бачать всі можливості, які є у фінансової територіальної громади. У нас виходить, ніби в нас одноосібна влада, і, ну, звичайно, наш міський голова наділений тепер трошки більшими повноваженням під час воєнного стану, але це не дозволяє йому нівелювати взагалі можливості та повноваження міської ради і депутатів самих. Зачепив мер міста і тему радників, яких, нагадаємо, у нього більше, ніж у президента. Кожен мій радник – це людина, яка самостійно закриває окремий важливий напрям – туризм, медицина, економічний розвиток, допомога військовим та питання старостинських округів. Це набагато ефективніше, ніж тримати на зарплаті цілі відділи – мінімум 40-50 людей. Із питанням радників міському голові варто було б визначитися зі слів мера, що радники виконують роботу за цілі відділи, постає питання – для чого він тримає їх за кошти платників податків. Якщо міський голова надто сильно переймається долою країни, громади, її спокоєм і ганьбою, економічним розвитком, станом доріг тощо, то заради цих цінностей варто було поступитися власним амбіціям і амбіціям радників і призначити сесію, аби не стати, цитуючи міського голову, моральними виродками і гірше за Путіна. І тут пригадується фраза Путіна: «Я пахав як раб на галерах з ранку до ночі». Відтак Андрій Балога мав би працювати на благо громади та людей, які його обрали, а не займатися політикою Разумкова. Ну і вже після підштовхування депутатів на сторінці міської ради з'являється купа рішень, які змусили міського голову працювати. На даний час 13 радників – це є безглуздо, на нашу думку, тому що так як зараз воєнний час і нам потрібно економити максимально бюджет нашого міста, я думаю, це не проблема зменшити їхню кількість до одного або хоча б до трьох радників мера міста Мукачево. Мер міста до нашої ініціативи не скликав міськвиконком і ніяка робота не робилась. І ми дуже задоволені, що ми підштовхнули Андрія Вікторовича до роботи. Також Дар'я Біловар висловила свою думку стосовно того, що міський голова назвав депутатів міськради моральними виродками. Це є неетично. Це є навіть смішно, що голова нашого міста, да, мер Мукачева, дозволяє називати своїх, скажімо, колег такими словами. Зрозуміло, ми постійно відкриті до співпраці і ми не ворогуємо. Ми завжди до нього відносились добре і хотіли б у відповідь також мати таке відношення. Але якщо вже нас обзивають такими словами, то це вже виходить за всі межі. Молода людина, яка й дня не була в армії, проте звикла до вседозволеності, прикриває високими патріотичними гаслами свої меркантильні інтереси. Для нього не існує, вочевидь, права, крім права, сили і ніяких правил, крім тих, які встановлює особисто він. Ми не граємо ні в які політичні ігри. Ми об'єдналися і хочемо змінити щось в місті Мукачеві для того, аби всім було комфортно жити. Якщо наша позиція відрізняється від позиції міського голови, це не означає, що ми моральні виродки. Я думаю і вважаю, я переконана, що наші виборці, мешканці Мукачева, вони зробили висновки в цей нелегкий час і будуть робити їх і надалі. Усі депутати в міській раді займаються своєю справою, допомагають, хто чим може, і ніякої політики в цьому немає. І монархії в Мукачеві теж нема. Якщо існують скандали, то варто було міському голові звернутися до батька нардепа. Попереду часна дискусія. Усі дії потрібно перевірити незалежно, хто ставив підписи під чиїм тиском, хто збирав відкати та кому носив. Роботи дуже багато. Питання є, но відповіді знайдуться. Ряд підприємців, які відмовлялися виконувати ті захмарні суми відкатів, теж готові поділитися інформацією. Попереду буде
буде дуже цікаво. Наразі головне – перемогти російських окупантів. Ну а потім можна розбиратися з місцевими чиновниками, які плутають, де народні гроші, а де чесно зароблені.